Тож триває київський ранок, і до нас долучилася Юлія Саченко, директорка А21 Україна. Сьогодні будемо з'ясовувати, що ж є таким важка, складна і серйозна тема рабства та торгівлі людьми в 21 столітті, але тим не менше, все ж таки, будемо виходити і на позитив, тим більше, що організація робить дуже багато, зокрема, і завтра. Тож про ви поговоримо. Доброго вам ранку. І взагалі, давайте розпочнемо з самого початку. Мені взагалі завжди здавалося, що проблема торгівлі людьми і рабства, вона лишилася десь там у історії, десь у середньовіччі. З чим стикаються саме у наш час? Доброго дня, дякую за запрошення. Дуже приємно, що суспільне мовлення звертає увагу на такі проблеми серйозні. Насправді, так, у свідомості більшості людей закарбувалася думка, що рабство залишилося в 19 сторіччі, і воно було подолане, було скасоване по всьому світу, і зараз ми живемо у вільному світі. Хотілося б так, але насправді воно перейшло до наших часів, воно досі існує, просто воно перейшло в ранг нелегальної діяльності, це кримінальний бізнес. Наразі сучасне рабство в 21 сторіччі може виглядати як торгівля органами, примусове жебрацтво. Найбільш популярні – це сексуальна експлуатація та експлуатація праці людини, тобто трудова експлуатація. Якщо ми говоримо саме про Україну, з якими проблемами, з якими пунктами з тих, що ви назвали, стикається саме Україна? Для України найбільш поширеними формами експлуатації є все-таки трудове рабство на першому місці і сексуальна експлуатація. Також ми бачимо, що на вулицях Києва навіть і великих міст існує жебрацтво. А як відрізнити дійсно жебрака від жебрака, який от знаходиться у такій ситуації, яку ви описуєте? Ну, надзвичайно важко відрізнити. Більше того, це нам здається, що вони в відкритому доступі і можна підійти і просто врятувати людину. Насправді не так. І саме цей вид експлуатації є тим, з якого найтяжче визволити людину. Чому? Тому що ті люди, які знаходяться в експлуатації, вони знаходяться під постійним контролем і в постійному страху. То вони навіть не одразу, а можливо і ніколи не скажуть вам правду, що вони там роблять і яким чином їх експлуатують. Тому що існує хтось, хто їх контролює постійно, вони знають, що хтось дивиться за ними, і навіть якщо надати допомогу, може... А чим шантажувати можна в такій ситуації взагалі людину? Цю людину утримують. Взагалі її привозять, завозять назад, утримують в жахливих умовах, підтримують той стан, в якому людина знаходиться. Зазвичай це поганий запах, погане взагалі здоров'я. І зазвичай, одразу видно, що в людини є проблеми з здоров'ям. І чим більше проблем таких, тим більше людина ніби викликає жалості і заробляє коштів. Саме на оцих моментах експлуатують таких людей. Ну, хочеться все ж таки перейти до тематики тому, як цьому запобігти, як протистояти. Тим більше, що в нас є сьогодні інфопривід. Вже, я думаю, побачили логотипи на цих прекрасних чорних парасольках, як А21 організації Walk for Freedom. Саме ось ця хода так за мир, за свободу. Що вона означає, що це є і як долучитися? Так, насправді, Walk for Freedom – це щорічна світова акція, яка проходить уже в багатьох країнах світу. Зокрема, цього року понад 500 міст в 50 країнах світу будуть приймати Walk for Freedom, будуть проводити Walk for Freedom. Це тобто, одночасний флешмоб, правильно? Ну, практично одночасний, тобто неможливо одночасно зробити по всьому світу, тому що різниця в часі. Але, тим не менше, так, надзвичайно велика кількість людей долучається до цієї ходи, і це фактично є найбільшою на сьогоднішній день мирною акцією в світі. І яким чином це відбувається? Волонтери збираються, тобто проводиться підготовка, звичайно, попередня. За півроку ми вже запрошуємо, починаємо запрошувати людей. І 19 жовтня, тобто це найближча субота до 18 жовтня. А сьогодні, 18 жовтня, це Європейський день боротьби з торгівлею людьми. Саме і цей день є таким приводом для проведення цієї акції. І найближчу суботу волонтери збираються в якихось центральних місцях,
вулицях міста. Центральні площі, центральні. Так. Тобто вже завтра. Вже завтра. В нашому випадку це буде Майдан Незалежності, сама центральна площа. О 13:00 я всіх одразу запрошую. І о 13:00 ми прийдемо на Майдан Незалежності, ми трошечки поговоримо про торгівлю людьми, про актуальність, і потім ми вишукуємося всі такою гарною лінією, будуть всі в чорному кольорі, у всіх будуть оці парасолі, як знак захисту від торгівлі людьми. І також по боках від колони будуть волонтери роздавати листівки всім перехожим. Також ми завжди запрошуємо засоби масової інформації для того, щоб досягнути людей не лише на вулицях, а і через телебачення. Ну, якщо ми зараз проговорили про цю взагалі ходу, то ми прекрасно розуміємо, що це просто для того, щоб звернути увагу взагалі світової спільноти до цієї проблеми. Дійсно, це круто, це яскраво, це потрібно. А якщо повертатися саме до вирішення цієї проблеми, які ви, як людина, яка працює з цим проєктом, бачите шляхи вирішення взагалі на національному рівні проблеми торгівлі людьми у нашій країні? Я вважаю, що потрібно працювати не лише на національному рівні, а на міжнародному рівні, тому що проблема є міжнародною, це транснаціональний кримінальний бізнес. І насправді ключовим словом, мабуть, є партнерство. Тому що кожен може робити щось в мірі своєї сили. Є громадські організації, є громадянське суспільство, є держава, є державна політика, є міжнародні організації. І коли ми всі об'єднаємося, і кожен буде робити щось зі своєї сторони, я вірю, що тоді ми зможемо подолати рабство всюди і назавжди. І це залишиться проблемою 21-го століття і не перейде далі. Ось дуже цікаво з цього приводу запитати, як відбувається співпраця не лише з міжнародними організаціями, а саме з українськими і правоохоронними органами, з багатьма міністерствами, тому що ми розуміємо, наскільки це всеохоплююча проблема, масштаб, яка зачіпає дуже багато різних галузей. Так, співпраця ведеться, звичайно, і уряд України досить відкритий до співпраці з міжнародними громадськими організаціями. В Україні координатором усіх зусиль з протидії торгівлі людьми є Міністерство соціальної політики України, і в них є національна програма вирішення цієї проблеми. Також ми активно співпрацюємо з поліцією. І, зокрема, кілька днів тому вони анонсували, тобто в поліції є департамент боротьби зі злочинами пов'язаними з торгівлею людьми. І саме цей департамент кілька днів тому анонсував, що вони розкрили і порятували близько 82 потерпілих з однієї ферми на днях. Буквально. Що це за історія? Давайте трохи докладніше поговоримо. Давайте докладніше. Це 82 потерпілих були експлуатовані в трудовій експлуатації на фермі в Одеській області. І це вже не поодинокий випадок, тому що минулого року в листопаді місяці був такий самий випадок, де 94 потерпілих було врятовано. А фактично людей запрошують на тимчасові роботи, на збір урожаю влітку, але їх утримують, їх охороняють собаками, їм не дають достатньо взагалі медичної якоїсь підтримки, їх утримують в жахливих умовах. Їх годують, так, але зарплату їм не оплачують. І ось в таких умовах люди перебувають довгий час. В них немає змоги вибратися звідти, втекти, тому що вони охороняються собаками, і вони знаходяться в страху. І от фактично завдяки рейдам поліції було врятовано стільки людей. Ну, це жахлива просто новина, і дуже добре, що все ж таки є протидія цьому, є вирішується доля. А як запобігти? Тому що, звичайно, тут будуть розбирати правоохоронні органи, але для того, щоб люди не потрапляли. Тому що ми знаємо, багато є об'яв там в Гуглі, скажімо, там робота в Чехії, в Польщі, в Євросоюзі. Чи можна звернутися до вас, скажімо, показати ось ці угоди, так, перед тим, як людина піде чи на співбесіду, чи вже буде готова до підписання? Чи можливо, які документи треба перевірити у свого майбутнього роботодавця навіть на території України? Ось А21 надає таку допомогу? Так, звичайно. А21 в Україні займається як превентивною діяльністю, тобто надає тренінги,
тренінги, семінари, проводить роботу з молоддю, для того, щоб попередити наступні випадки торгівлі людьми, займається також порятунком, от співпрацею з поліцією в таких випадках, а також ми надаємо вже підтримку потерпілим тобто від торгівлі людьми. Тобто психологічну підтримку так, також надаєте? Звичайно. І це основна мета нашої чи діяльності. Чи вважаєте ви це найскладнішою стороною цієї діяльності? Так, насправді це є найскладніша сторона нашої діяльності. Вона потребує надзвичайно багато зусиль, коштів, часу, тому що відновити людину після експлуатації є надзвичайно важким завданням. Тому що людина вже зневірилася, людина перестала мріяти, перестала довіряти людям взагалі, через те, що її довгий час обманювали. Дуже цікаво дізнатися, ну, докажіть вже на відповідь на це питання, тому що нас багато питань, ми просто як бліцом так вже закидали запитаннями. Розкажіть про цю ситуацію, також цікаво дізнатися про історії врятованих та реабілітованих людей. Так, я щодо превентивно, як запобігти, так, хотіла би сказати кілька слів, тому що от саме така акція, як Walk for Freedom, вона є одним із ключових моментів у запобіганні, тому що наша мета – підняти рівень обізнаності населення в Україні, для того, щоб більше людей дізналося, що така проблема існує, дізналися про те, як можна себе захистити, передали цю інформацію своїм близьким, тому що насправді проблема існує в Україні на високому рівні. То як можна себе захистити? Захистити можна, по-перше, піднімаючи свою правову обізнаність, знаючи свої права. І якщо ви плануєте їхати за кордон, або навіть працевлаштовуватися в Україні, потрібен договір на працевлаштування. Цей договір, як вже було сказано, можна надіслати нам, і абсолютно безкоштовно ми можемо перевірити, надати свої рекомендації. І досить багато вже таких було випадків, коли насправді ми попереджали випадки торгівлі людьми. От, зокрема, ми проводимо під час літа, проводимо табори, акції, проводимо роботу з дітьми. І цього літа один хлопчик на нашій акції підійшов і сказав: «Дякуємо за те, що ви врятували мою бабусю». Ого. Ми так здивувалися взагалі, тому що ми вперше бачимо хлопчика, яка бабуся, взагалі не розуміємо, про що йдеться. Але виявляється, що цей хлопчик був на нашій акції минулого року, він отримав листівочку, він запам'ятав інформацію, а цю листівку він приніс додому, передав своїм батькам, розповів їм, і листівка залишилась в батьків. І трошечки пізніше бабуся отримала запрошення на працевлаштування за кордоном. І бабуся вже планувала їхати, вже були куплені квитки. Але батьки цього хлопчика звернули на це увагу, дали їй цю брошурочку, порадили проконсультуватися з нами. Вона надіслала свій договір до нас, ми його перевірили, вказали їй на якісь проблемні моменти, і вона вирішила не їхати. Потім виявилося, що її подруги, друзі, знайомі, які поїхали все ж таки в цю поїздку, вони потрапили в досить складні ситуації, і їм було тяжко викрутитися звідти. Тому от навіть такі прості моменти допомагають врятувати людське життя. І з приводу мого питання реабілітованих, тому що бувають все ж такі ситуації, коли люди, на жаль, потрапляють. Тому що, я думаю, таких багато історій. Розкажіть, так, як люди виходили з цієї ситуації. Люди виходять з ситуації експлуатації досить по-різному. Інколи їм вдається просто втекти, буквально маючи з собою тільки те, що в руках і те, що одягнути на собі. Так. Інколи буває, що людей врятовують рейди поліції. Але коли така людина потрапляє до нашої програми реабілітації, ми розуміємо, що надзвичайно тяжкий психологічний стан. Ми надаємо всебічну підтримку, починаючи з психолога, закінчуючи місцем проживання, медичним обслуговуванням і так далі. Поновленням документів. Поновленням документів, так. Також надаємо людині можливість навчатися, отримати якусь нову освіту, нову професію для того, щоб знайти собі місце в суспільстві. Так. І надзвичайно надихають нас особисто історії, таких успішні історії, коли людина була врятована, відновилася і зараз почуває себе добре. В нас є один із потерпілих, який знаходився дуже в скрутному становищі. Він був вимушений продати свою нирку, оскільки його дружина, їй поставили діагноз рак.
І в людини в сільській місцевості не було коштів для того, щоб оплатити складну операцію. Так, тому він погодився на таку сумнівну пропозицію і став жертвою шахраїв. Його дуже багато перевозили за кордоном з країни в країну для того, щоб, скажімо так, замести сліди, тому що це, знову ж таки, нелегальна кримінальна діяльність. І нирку видалили, кошти йому заплатили дуже маленькі, але на той момент, коли він повернувся, дружину вже врятувати не можна було. І на той момент, коли він потрапив до нашої програми, він фактично втратив здоров'я, втратив нирку, втратив дружину і був на руках з маленькими дітьми. Ми допомогли йому стати на ноги, відновити своє здоров'я, надали йому можливості навчання, і зараз ця людина вже має невеличку ферму, і знаєте, кожного року, коли він надсилає нам невеличкі подаруночки, баночки з огірочками, такі речі насправді дуже надихають і роблять нам, дають нам зрозуміти, що наша робота є недаремною і вона комусь потрібна. І таких історій дуже багато. Якщо говорити саме про організацію А21, можливо, хтось із працівників цієї організації також був у минулому жертвою такого насильства? Тобто... Чи такого у вас не було? Ні, не було. І ми вважаємо, що не потрібно долучати або наймати людей, які побували в експлуатації, тому що це повторна травматизація. Це надзвичайно важко працювати з людьми, які побували в експлуатації, і навіть людина, яка не була в експлуатації ніколи, слухаючи такі історії, може отримати травму психологічну. Тому ми не залучаємо колишніх потерпілих від торгівлі людьми до роботи. Але з іншого боку, якщо все ж таки людина захоче справді сама вирішити, можливо, на волонтерських якихось засадах, це ж допомагає, тому двері відкриті. Звичайно, так. Ну, хочеться дізнатися все ж таки ще про ходу. Ось ми бачимо дуже багато чорного, так, all black. Тобто, якщо ми так з Ляною завтра прийдемо, то це трохи буде мовітоном. Так, треба все ж таки в чорному завтра буде. Розкажіть для наших глядачів, де буде збір що, і як, що одягати, гаразд, що з собою брати. З собою брати, одягати зручне взуття і вдягати все чорне. Чому чорне? Це не тому, що там траур, а тому, що фактично ми хочемо, щоб ця колона вона виглядала одинаково, щоб вона виглядала солідно і гарно. І фактично чорний колір, він такий універсальний, і парасолі будуть чорного кольору, і це завжди виглядає досить класно і круто на фотографіях. І ви можете зайти вже зараз в Інстаграм або Фейсбук, Facebook, і да, по хештегу Walk for Freedom знайти досить багато фотографій зі всього світу і побачити, як це виглядає. А завтра всіх запрошую. 19 жовтня, Майдан Незалежності, о 13:00 ми розпочинаємо нашу акцію. А хочу ще також сказати, що акція цього року набула національного масштабу і буде проходити у 17 містах України сьогодні, 18 жовтня. Тому, якщо ви дивитесь нас не з Києва, а з іншого міста, будь ласка, зайдіть на сайт А21, там є мапа, її можна збільшити, приблизити, знайти Україну і побачити усі місця, де вона відбувається, і знайти там інформацію. Тому що ми навіть не зможемо перелічити в ефірі всі міста, тому що це і обласні центри, і багато різних містечок, навіть невеликих. Так, так. В основному це обласні центри, але я знаю, Дрогобич, Кам'янське долучається. Тобто навіть такі невеличкі. Так. Юля, будь ласка, наостанок ось кілька слів побажань нашим глядачам, щоб все ж таки ось ця така навіть моторошна інформація, яка здається, це, як то кажуть, моя хата з краю, там я ніколи в таке не потраплю, я адекватна людина, але це може стосуватися, на жаль, кожного. Тож треба зробити наших людей сумлінними, щоб всі завтра йшли в своїх містах на The Walk for Freedom долучалися. То змотивуйте їх. Змотивувати. Гаразд. Друзі, я хочу сказати, що торгівля людьми може трапитися абсолютно з кожним. І ніхто із нас, навіть з експертів, не захищений від цієї проблеми. Тому давайте будемо свідомими громадянами, будемо думати і дбати не лише про свою безпеку, не лише про безпеку своїх близьких і рідних, а також про безпеку і взагалі благополуччя усіх громадян України. Тому, друзі, я запрошую всіх, виходьте сьогодні
сьогодні на майдани в своїх міст, 17 містах України, і завтра в Києві на Майдан Незалежності. Долучайтеся до цієї акції. Чим більше нас буде, я вірю, тим більше нас можливості донести важливість цієї інформації до людей в Україні, підняти рівень обізнаності населення по всій країні. Вау, ми теж будемо долучатися. Дякуємо Юлії Саченко за її роботу, можна сказати, служби, за те, що була цього ранку з нами, директорка А21 України.